Сказати. Боляче, на цій стіні є хлопці, яких я знав особисто. З метою увіковічення тут написано військовослужбовці та правоохоронці, які загинули за єдність України. Але є ще категорія наших захисників, які на той час не були ні військовослужбовцями, ні правоохоронцями. З метою увіковічення пам'яті їхнього подвигу по захисту України створена книгу пам'яті добровольців, захисників України, які загинули. Я цю книгу, тут прізвище тих хлопців, які були з нашої Полтавщини.